Знизити ціну на газ вдвічі та зробити підприємство конкурентно спроможними на європейському рівні. Саме так бачить Олег Ляшко розвиток національних виробництв. Напередодні головний радикал країни завітав на смілянську швейну фабрику «Славна». Для мене дуже важливо, щоб ви мали більшу зарплату. Щоб замість підвищення цін на газ вам піднімали зарплати. Бо сьогодні для промисловості ціну на газ підняли майже 16 тисяч гривень. Це означає, що ваша марля буде коштувати на 15-20% дорожче. Значить, здорожчання продукції тягне зменшення зарплат, бо ви її менше продасте. От чому ми добиваємося зниження цін на газ. Фірму заснували 26 років тому. Нині на фабриці встановлене високопродуктивне устаткування, яке призначене для виготовлення медичних виробів одноразового використання у широкому асортименті. Маски трьохшарові, двохшарові, бахіли, на які ми з вами зараз одягали, шапочки берет, шапочки ковпак, гінекологічні щіточки на набори, які йдуть, шпателі різні. На цьому підприємстві підібраний висококваліфікований персонал у понад 450 чоловік. Та майже всі вони отримують копійки. Попробуйте, яка у вас зарплата? Ну так, мінімальна. От 8 годин стоїть людина, наскільки ретельно все це треба робити. А зарплата невелика. І потім за цю надзвичайно важливу роботу отримує невелику зарплату і потім матиме копійчану пенсію. Натомість треба платити за газ, космічні ціни, за ліки, за продукти харчування і за усе інше. Директор підприємства бідкається. Нині треба платити за високі ціни за газ. Відтак фабрика не може нормально розвиватися. А це загрожує скороченню робочих місць і міграцію смілян за кордон. Ми сьогодні конкуруємо за рахунок низьких зарплат. І це дуже погана конкуренція, тому що наші люди через низькі зарплати виїжджають у Польщу, Португалію, ще кудись. Ми повинні конкурувати за рахунок якості і за рахунок збільшення зарплат для наших людей, щоб вони нікуди не виїжджали. І керівник підприємства повинен платити не 16 тисяч гривень за тисячу кубів газу, а вдвічі менше. А інші 8 тисяч зекономлених повинен віддати людям на зарплати. Ба більше, Олег Ляшко вимагає державної підтримки профтехосвіти, аби такі фабрики мали кваліфіковані кадри.